Що, друзі, ми вже відпливаємо. Танюшка, гриби. Поїхали туди. Куди туди? Ти забрала де ми? Да. То ми по полотенцю поймемо. Боже, як класно. Гляньте. Підійки ром свій новий покажу. Новий, точно. Клас. Блін, це такі класні відчуття. Головне, щоб нас сом здоровий не сожрав. Бо у нас тут такі самі плавають. Да, вообще? Да. Особенно, когда кто-то гребе. Таня сказала, так як я з нею перший раз плаваю, то можна вона буде гребсти, типа. Ну, ти швидко гребеш, слухай, ми зараз з тобою допливемо, блін, до Ну, это на Дніпра. постоянной основе такая будет, если что. Ага. Ты только сегодня Клас. лимит для тебя.